Одного негатива. Це краще. Ну, краще, хуже, це вже по-іншому. Що я хочу сказати, що вони в різних техніках, ну це зовсім дві різних фотографії, просто описово можна описати як один і той же сюжет. Але виглядають вони зовсім по-іншому. Це надруковано, значить, давайте я поясню, що таке масло. Масло це не просто бутербродом помазали там щось. А робиться желатинова матриця, тобто на папір наноситься шар желатину. Коли він висох, він покривається світлочисливим матеріалом, експонується під негативом, промивається і валіком, ну валіком ті, що ми фарбуємо стіни, він розкатується, типографська фарба, і вкатується в цю картиночку. На жаль, щось в мене так вкатується, що 9 карток йде в брак, а одна залишається. Ну так щось в мене виходить. У інших може і по-різному.